Я не знаю, чому в 2021 році пан Зеленський посварився з паном Медведчуком, але хочу наголосити, що в 2019 році всі канали Медведчука, і 112, і який там був News One, і ZIK, який він купив пізніше, уже при Зеленському, і 1+1, дуже жваво і дуже рішуче підтримували пана Зеленського під час виборчої кампанії. Він користувався абсолютно беззастережною підтримкою. Ми на сьогоднішній день дуже легко можемо пояснити в умовах енергетичної кризи 2014-2015 років, чому в умовах окупації Донбасу, де знаходилося 90% українського вугілля, українського антрациту, ми вимушені були купляти вугілля в Росії, завозити з державних шахт, наш уряд і наш Мінтоп завозити вугілля для забезпечення функціонування половини України в умовах абсолютно пустих вугільних складів. І ми можемо пояснити, чому тоді ми вимушені були купляти електричну енергію в умовах віялових відключень. Я думаю, нехай зараз пан Зеленський пояснить, а чому в 2020 і 2021 році на мільярд доларів він купує електроенергію і купує вугілля з окупованих територій з Росії. Тоді, коли ми перебудували електростанції і перевели їх на вугілля, яке видобувається в Україні. І третя позиція, що коли ми зараз бачимо, що замість того, щоб боротися з Путіним, пан Зеленський зранку до вечора намагається боротися з Порошенко, пан Зеленський, ми зупинили Путіна в 2014-2015 роках, ми не боялися і не боїмося Путіна, ну а уж вас точно подавно.